Другий рік поспіль 1 жовтня відзначають День захисників та захисниць. Сьогодні о 9:00 у містах України відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. У Чернівцях же цю традицію підтримують щоденно з березня 2022 року. Як цьогоріч відзначили військовослужбовців та чи вийшли містяни вшанувати полеглих героїв? Бачила Альвіна Абрамчук. Інтенсивний рух транспорту на дорогах. Хто спішить на роботу чи на навчання. Та о 9:00 всі зупиняються. Вже понад 2 роки на центральній площі Чернівців щодня лунає хвилина мовчання. Містяни вшановують пам'ять усіх, хто віддав життя, захищаючи Україну. Зазвичай о 9:00 ранку я вже знаходжуся в університеті, одразу наші викладачі говорять, аби ми піднялися, і ми всі стоїмо і дотримуємося хвилини мовчання. Це дуже важливо вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів, особливо сьогодні, таке свято, День захисників та захисниць нашої України, нашої держави. Кожного ранку, як спішу на пари, я бачу, що машини стають, і я теж зупиняюсь і вшановую честь тим людям, які там помирають за нас. Мій хресний, він теж воює, я дуже цим приймаюсь. Хвилина мовчання, звичайно, пам'яті цих всіх погибших, померших і так далі, обов'язково стараюся по мірі можливості пам'яті встати, подержати ту хвилину, що потрібно. Кожного разу, як я приходжу, я постійно зупиняюсь, тому що ця хвилина мовчання, вона дуже важлива для всіх. Ми згадуємо, шануємо людей, які захищають нашу країну, які захищали, яких зараз немає. Прикро, що зараз у нас так відбувається, але кожного разу зупиняється і зупиняється серце, так знаєте, завмирає дуже сильно. На центральній площі зібралися духовенство, представники влади, громадські діячі та містяни. Присутні поставили квіти та лопатки до Алеї Героїв. Відзнаками нагородили військових та поліцейських. Серед них і 26-річний нацгвардієць Мар'ян Ластівка, який проходив строкову службу з 2019 по 2021 рік. На початку повномасштабного вторгнення підписав контракт на службу в ЗСУ. Перші дні були взагалі, я, напевно, їх ніколи не забуду. Це було з однієї сторони і страшно, і така ейфорія, емоції. Перший штурм, на який ми пішли, ворожих позицій. 4 зниклих безвісти, та один, якого ми встигли все-таки винести. Ми його поховали в Тернопільській області. Це був наш командир, мій командир відділення, з яким ми служили так доволі довго. Військовослужбовець понад 3 місяці виконував бойові завдання на Луганському та Лиманському напрямках. Був кулеметником, пізніше стрільцем. Під час одного зі штурмів отримав осколкове поранення. Ми якраз після штурму виходили з позицій, і тоді вже нас накрили трошки дронами і артилерією. Ці слова не передати, я боявся, щоб там не залишитися, щоб мої побратими там не залишилися. Я тільки оце про це думав, як звідти вийти. І слава Богу, ми вийшли без втрат. Коли є втрати, ці сльози такі не дуже приємні і не дуже хочеться, звісно, це згадувати, але всі ми люди, навіть чоловіки, які ми боронимо нашу країну, які захищаємо нашу країну, чоловіки теж плачуть. Нині нацгвардієць проходить реабілітацію у Чернівцях. Через 3 місяці знову поїде на фронт. У День захисників та захисниць Мар'ян Ластівка отримав відзнаку за заслуги перед Буковиною. Ми повернулися з фронту, це якась більш мотивація, це надихає людину. Бо ти знаєш, що тебе підтримують люди. Вони вітають, зранку приходять, ми просто проходили повз вулицю, нас вітали. Звичайні люди, які ніколи там не були на фронті, але вони нас вітали. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини Сі4.